Автономне опалення у будинках Стаханова на Луганщині не витримало морозів. Про тепло у квартирах подбали, а от про підвальні приміщення забули. Як наслідок, люди залишились без води і каналізації. Центральне опалення у багатоквартирних будинках невигідне. Платити дорого, а батареї взимку ледь теплі. Тож з дозволу мерії у квартирах встановили котли автономного опалення. На цей проект навіть із бюджету гроші виділили. Але вистачило не на всіх. Квартира пенсіонерки Алли Забельської єдина в цьому будинку залишилась без тепла. Я ж вам говорю, от, якщо мені треба прогрітися, я отак от сажусь на табуреточку і греюсь. Так і сидить біля вентилятора вже другу зиму. 2 роки тому Стаханов відмовився від центрального опалення. Відтоді кожен зігрівається як може. Через брак тепла у підвалах замерзли труби. Води та каналізації позбавлені 2 мікрорайони міста. Під час переобладнання про підсобні приміщення навіть не подумали, а труби не витримали морозів. Тепер мешканці будинків змушені самі міняти труби у підвалах та утеплювати їх. 30 метрів каналізаційної труби, не вважаю розводки. Не вважаю розводки. Потім же ж от этот мелкий йде, утеплитель, все там ми покупаємо за свої деньги. В мерії на ліквідацію аварії гроші з міського бюджету виділили і навіть пообіцяли за 2 дні все полагодити. Ситуація у нас вся під контролем. Всі роботи ведуться, всі ЖКи працюють. У нас працює 20 бригад на сьогоднішній день. Вони оснащені необхідними матеріалами, необхідними інструментами. Але після ремонту жителі 2 мікрорайонів збираються звернутися до суду. Покарати керівництво комунальної служби міста за непрофесіоналізм під час монтажу автономних опалювальних систем у багатоквартирних будинках та повернути витрачені гривні на виправлення чужих помилок. Олександр Махов, Віктор Білогорцев, інформаційна програма «Сабиття», Луганська область.